Вітаю, мої любі! В рамках проєкту «Про активний педагог» ми з вами сьогодні будемо відповідати на запитання наших читачів. То було таке запитання, як можна швидко зробити розтяжку з літер до певного тематичного заняття. Розглянемо, як це можна зробити на прикладі використання ресурсу Canva. Заходимо до цього ресурсу, створити дизайн. Ну, давайте напишемо аркуш завдань. Вибачте, українська мова. Аркуш завдань. Обираємо. Так, нам потрібна портретна орієнтація, наприклад. Ось у нас є наш шаблон. Давайте подивимося, що у нас є в елементах. Наприклад, напишемо рамка фрейм або просто рамка. Подивимося, що нам запропонують. Ось ми бачимо багатенько рамок. Давайте залишимо цю і, можливо, ми дамо сторінку і подивимося, можливо, щось нам ще сподобається. Якісь, бачимо їх багатенько. Цих рамок є літери, але не українського алфавіту. Тож, давайте подивимося, що нам може підійти до... Можливо, якщо я напишу прапор. Ну, ось ми бачимо, можемо взяти, наприклад, ось таку рамку. Такий вигляд може мати. Давайте додамо ще сторінку і подивимося ще що. Ну, є тобто трикутнички є. Ну, тобто форму ви можете самостійно обрати, яка вам підходить для того, щоб розробити ваш дизайн. Давайте залишимося, наприклад, на цьому шаблоні. Далі ми переходимо в пошук, наприклад, Україна, фонового зображення. Ну, дивимося. Ось можемо взяти, наприклад, прапор. І якщо нам потрібно зробити не таку прозорий фон, то ми можемо погратися з цим фоном, але ви можете обрати, можна трішечки зробити більше. Так. І далі, якщо ми встановили це таке фонове зображення, і нам воно підходить, далі ми прописуємо заголовок, даємо велику літеру D, встановлюємо, зараз подивимося, відбираємо розмір шрифта, ми можемо обрати шрифти, які нам пропонують, як вони виглядають. Ці літери ми можемо подивитися. Ось. І також ми можемо потім змінити кольори. От кольори з фото нам пропонують. Або ми можемо обрати будь-які кольори з палітри, якщо ми
будемо змінювати палітру. Можемо так і будемо так, палітру вже тільки редагувати. Ми тут не можемо у вільному доступі. Так, і далі для того, щоб зробити наступну літеру, нам потрібно копіювати цю сторінку. Ми копіюємо цю сторінку, змінюємо на літеру іншу, копіюємо сторінку, змінюємо, копіюємо сторінку, змінюємо. Потрібно двічі натиснути. Так, тут копіювати. Двічі на літеру натискаємо. І далі. Таким чином робимо нашу розтяжку. Що далі? Коли ви все це зробили, і вас задовольняють і фон, і усі елементи, що можна ще, наприклад, якщо вам хочеться додати певні елементи, то можна подивитися, які пропонуються елементи у вільному доступі, і можна, наприклад, додати певні елементи, але не як фон. Потрібно бути уважним, тому що воно буде під можливо, нам потрібно так поставити шар перемістити, так, вперед і ось, можливо, так залишити або ще щось додати. Це вже на ваш розсуд, які елементи потрібно додати згідно з вашими побажаннями. Так ось, коли ви розробили цю сторінку, ми можемо прибрати, видалили. Ось, і у нас є всі літери, далі нам потрібно поділитися. Поділитися нам потрібно обрати «Завантажити». І далі, як ви будете, якщо для друку, то найкраще PDF для друку. Ви можете усі сторінки завантажити. Завантажуєте цей матеріал і далі вже готово, вам потрібно. Ще можна тут зробити назву цього документу, перейменувати. Ну, у нас така назва де. Ну, і ось ми бачимо, що у нас за декілька хвилин ми маємо окремі аркуші з такими літерами, що ми можемо роздрукувати, вирізати і ось бачите, так? І зробити фотозону, наприклад, для тематичного заняття.
Дякую вам за увагу. З вами була Пахомова Ірина. Рубрика «Відповідаємо на запитання». Тримаємося, бережіть себе і родину. До нових зустрічей!